Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. У попередньому випуску ми розповідали про створення організації українських націоналістів. Сьогодні продовження. Одним із основних завдань НКВС, а згодом МДБ в Україні, був пошук керівника повстанського руху. Однак Роман Шухевич неначе кепкував над тисячами агентів, які намагалися його вистежити. Одним із показових прикладів було те, як Роман Шухевич відвідував свого хворого батька, який був у лікарні у Львові. Його охороняли працівники МДБ, Радянської спецслужби, Міністерства державної безпеки. Ввечері до входу з лікарні під'їхала машина, з якої вийшов чоловік у формі офіцера МДБ і впевненим кроком пішов до входу до лікарні. Там ті конвоїри вартові, які стояли, йому віддали військове вітання. Він зайшов, а потім вийшов, сів в машину і поїхав. Це був якраз Роман Шухевич, який перевдягнувся. Таким чином зміг проникнути в лікарню і побачитися зі своїм батьком. Інший промовистий приклад – його лікування на Одещині. У Романа Шухевича вже тоді загострилося кілька хвороб. Погіршилося здоров'я через постійне перебування в лісах, у краївках, через постійне фізичне і психічне напруження. І йому потрібно було лікуватися. І зі своєю зв'язковою Галиною Дидик здійснили фактично таку авантюру з Західної України під фальшивими документами. Вони з'їздили в Одесу на курорт, де Роман Шухевич пройшов певний курс лікування в санаторії, збереглися навіть листівки, такі фотографії, там, де Галина Дидик позує на фоні моря з підписом, там, такий стандартний трафаретний радянський підпис, там «Привіт із Одеси», щось типу такого. І таких поїздок на курорт в них було кілька, і жодного разу вони не попалися. Згідно зі спогадами, вони мали зі собою зброю, пістолети. Втім, довго так тривати не могло. Наприкінці 49-го стало остаточно зрозуміло – боротьба програна. Роман Шухевич та очолювана ним головна визвольна рада ухвалюють рішення про розформування бойових одиниць та штабів повстанської армії. Коли ця вся ситуація стала зрозуміло, що методом зброї вже не можна нічого буде досягти, про що була спочатку така думка, він тоді прийняв таке рішення, яке було підтримано, що ті люди, які не засвідчені у боротьбі, мають легалізуватися, знайти собі місце в житті і в реальному секторі продовжувати боротьбу. На Донеччині, коли відновлювалися ці всі копальні, туди не вистачало людей. І туди будь-хто приходив і казав, я хочу працювати. Йому мовчки брали на роботу, і там опинилося дуже багато колишніх людей, які були під загрозою на Галичині. Їх вже не питали, хто ти, що ти. Радянське МДБ усе щільніше стягує свої кільця довкола Романа Шухевича. Ось це останнє конспіративне помешкання Романа Шухевича у селі Білогорща, нині у межах Львова. Тут він перезимував зиму 49-50 років. Але на початку березня стало відомо, що подальше перебування тут уже небезпечне. Чекістам це вдалося, коли вони заарештували одну з його зв'язкових. Вони до неї підсадили завербовану агентку, яка, вдаючи із себе справжню підпільницю, яка збирається вийти на волю, завдяки цьому агентка змогла вивести зв'язкову на відвертість і та їй повідомила, що Романа Шухевича треба попередити про ці арешти і надала адресу. І просто негайно. Вже по суті на найвищому керівництві Міністерства держбезпеки УРСР було організовано чекістську військову операцію. Фактично село Білогорща, це було таке передмістя Львова, зараз в межах міста, було оточене силами внутрішніх військ і оперативників МДБ. І чекісти прийшли вже в цей будинок, в якому переховувався Роман Шухевич. На випадок небезпеки у будинку був передбачений ось такий маленький сховок. А от з цього боку висів одяг. Але цього разу пересиджувати у сховку
не було сенсу. Ось на цих сходах головний командир УПА Роман Шухевич прийняв свій останній бій. Тут зав'язалася перестрілка. Шухевич сам вибіг з цієї криївки і кинувся до виходу, відкривши вогонь по чекістах. Зокрема, він зміг застрелити майора Ревенка. Проте, фактично, він сам в цій перестрілці він дістав важке поранення. І вже коли його тіло привезли на впізнання, і син Юрко Шухевич помітив, що на скроні Романа був отвір кульовий. Це свідчило про те, що він все-таки дострелився сам. Роману Шухевичу було всього 42 роки. Повстанський рух, між тим, продовжив своє існування аж до 1960-го. Незнання історії не звільняє від відповідальності.